такій прекрасній залі Західноукраїнського національного університету в урочистій святковій обстановці вітати вас днем з врученням дипломів про завершення навчання в Західноукраїнському національному університеті. Шановні випускники, сьогодні десь з нас з одного боку і веселий день, з іншого боку сумний, тому що ми прощаємося з великою когортою наших студентів, які безумовно війдуть в історію нашого університету. Ви впродовж свого навчання на освітньому ступені магістра разом з нами пройшли нелегкий період свого життя. І сьогодні хотілося б подякувати вам за те, що в період війни ми успішно з вами зуміли пройти навчання, що ми змогли дійти до фінішу і сьогодні маємо таку змогу вручення дипломів. Я впевнений, що в майбутньому ці дипломи принесуть вам багато успіхів. І ви побудуєте свою кар'єру в майбутньому. В першу чергу хочу сказати, що роки, які ми провели в університеті, це роки навчання і знайомств найцікавіші в нашому житті. Тому що вони були дуже насиченими. Було дуже багато радості, були перші якісь поразки, було багато перемог, які ми всі пройшли разом. Але наш університет, зокрема наш факультет, завжди давав нам змогу рухатись, розвивати те, що в нас наші сильні сторони. І, напевно, це найбільше здобуття, яке не кожен університет може таким похвалитися.